Отже, зараз на зв'язку з моєю студією буде Євгенія Кравчук, заступниця голови фракції «Слуга народу». Дякую, пані Євгенія, що приєднуєтеся до розмови. Я знаю, що ви в Сполучених Штатах нині. Є якась нова інформація щодо посилення санкцій, більше зброї, додаткової фінансової допомоги. Як взагалі відбувалися переговори? Що нового можете нам повідомити? Ну, вже не в Сполучених Штатах, зараз в Отаві, в Канаді. У нас були також зустрічі з прем'єр-міністром Трюдо, з міністеркою фінансів Христою Фріланд, і також міністром, який відповідає за справи по біженцям, і міністеркою закордонних справ. Також ми вже мали зустрічі з в Конгресі Канади, із House of Commons, нижньою палатою, і із сенатором. Тому в нас такі дуже... марафон. І також ми в Канаді говорили про санкції, про зброю. У Канади, звичайно, набагато менше можливостей щось знайти у себе на складах, так, те, що готово. Але у них є, наприклад, фінансові можливості купити те, що можна знайти в Європі. І в них якраз на наступному тижні починається бюджетний процес. І ми дуже чітко передали цей меседж, прохання, щоб можна було закласти кошти для купівлі зброї і знайти те, що є можливість знайти на складах. А з приводу Сполучених Штатів, ну, досить чіткі були почуття, бо ми вже отримували певний фідбек, що конгресмени вже запитували Пентагон і висадовці Пентагону, як іде справа по списку зброї. Тому ми дуже сподіваємося, що нарешті всі ці, знаєте, як то кажуть, все, що на столі у них, буде у нас на землі. Угу. Поясніть, будь ласка, щодо прийняття бюджету. Я так розумію, що бюджетний рік, бюджет оборонного відомства про Канаду. Я хочу зрозуміти, як швидко можуть бути прийняті рішення канадською стороною, чи це бюджет 23-го року. Тобто хочеться зрозуміти взагалі часові рамки. Ну, це зараз, це можна отримати зараз. І, звичайно, мова йде про два типи фінансової допомоги. Перше – це, щоб купити зброю, чи канадійці самі це зроблять, чи перейдуть на іншу країну. Це вже більше технічні деталі. У нас, до речі, нова пані посол. Вона ще от буквально має вручити вірші грамоти. Це пані Юлія Ковалєв, яка до цього працювала в офісі президента, так що в нас такий дійсно жіночий дипломатичний батальйон. І другий момент – це фінансова допомога саме для бюджету. Бо ми прекрасно розуміємо, що зараз частина економіки України не працює, а витрат є більше і на армію, і на те, щоб допомогти тимчасово переміщеним особам, і обов'язково відшкодування для тих, хто втратили своє житло. Тому теж вони шукають варіанти, як найшвидше. Це робота уже йде з Міністерства фінансів Канади і Міністерства фінансів України, для того, щоб знайти найбільш такий швидкий, прийнятний варіант для нас, щоб отримати цю фінансову допомогу, чи через якусь міжнародну фінансову інституцію, наприклад, чи ну якимось іншим способом. Кілька день тому ми говорили про те, що Канада готова зробити безвіз для України. Не знаю, чи остаточно прийнято це рішення. Там, здається, якесь поетапне голосування має відбутися. А загалом, як багато біженців з України зараз добираються до Канади? Можливо, ви знаєте, як їх там зустрічають, і як держава, яку державну підтримку з боку Канади для українців зараз запропоновано. Розкажіть, будь ласка, про це. Ну, насправді, якщо порівняти з Польщею, то цифри, ну, просто, ну, треба визнати, вони мізерні. Це 12 тисяч людей, які отримали візу і вже приїхали до Канади. І ми якраз говорили з відповідним міністерством про те, щоб спростити цей варіант. Бо анкета складна, вона англійською мовою. Очевидно, що люди, які не володіють мовою, взагалі не зможуть її заповнити. Тому, ну, хоч ця така складна бюрократична машина у них, але ми говорили про певні там, ну, надання консультації, щоб не треба було стояти в трьох чергах, спочатку здати біометрію, потім там анкету і потім забрати паспорт. От ці всі дуже предметні, конкретні питання ми говорили. І канадійці готуються отримувати до приїзду
додаткової кількості людей. І поки що, я так розумію, що досить високий, ну, принаймні з їхніх слів, високий відсоток approval, тобто схвалення на візу людей, які подають. І також ми будемо працювати разом з нашою діаспорою і з канадськими депутатами, особливо ті, які входять в групу дружби, щоб була співпраця і на рівні провінцій, бо провінції вже забезпечують медичним страхуванням, можливістю віддати дитину до школи, якісь мовні курси. Але, ну, звичайно, якщо порівняти з тим, що, ну, роблять там країни, які до нас близькі, Польща, Румунія, то це, ну, не співставні цифри. Я знаю, що, можливо, ще рано про це говорити, але сьогодні прем'єр-міністр озвучив цифру втрат. Це 1 трильйон доларів Україна втрачає в результаті війни, в результаті руйнації, економічного падіння, згортання бізнесу, згортання експорту, ну і так далі. Загальну суму таку було названо. Уже зараз ведуться переговори на дипломатичному рівні, на рівні наших депутатів, про те, що про план Маршала для України треба думати вже зараз, і це має обговорюватися вже на цьому моменті. Чи, на вашу думку, ще рано поки що про це піднімати питання? Ну, ми піднімаємо це питання в будь-якому випадку, і ми говоримо про те, що мають бути знайдені і ще додаткові механізми Так, зв'язок пропадає далеко, за океану ми слухаємо. Так, я повернулася. Вибачте, ви повернулися. Вже... Говоріть, я буду мовчати. Власне, що добрела, це якраз заморожені активи російських олігархів, російської держави, і ми теж про це говоримо. Але тут дуже ключовий момент, що перш ніж ми, ну, перейдемо так до плану Маршалла, нам треба забезпечити перемогу. А перемогу можна забезпечити, коли у нашої армії буде достатньо важкого озброєння, яке дозволить армії просто витіснити, викинути росіян з нашої території. І тоді після цього піде уже все інше. Дякую, спасибі. Євгенія Кравчук, нині вона знаходиться в Канаді, ми уточнюємо це. Заступниця голови фракції «Слуга народу» була на зв'язку з нашою студією. Спасибі, дякую за включення, спасибі за вашу роботу.